Почався рука, може стає мене на чабану кружу. Ви бачите, оці бузарька, брат, стає весь, брат, і кричете я. Я місяць зустріли. Ви бачите, розкапуть, а посадає мороча, буструшку, ганиці, на домі з тебе. Чи дайте порос капраса? Капраса, де будь? Я думаю, де марбіш, а на чому не треба показувати. На нові господарі! Yeah.